Чигирин Олександр. Займаюся сантехнікою, опаленням, водопостачанням. Ну, з компанією «Бульбуль» я працюю, мабуть, вже більше 15 років. Ну, найголовніше те, що багатий асортимент вибору сантехнічних виробів, різних матеріалів, ті, що потрібні для сантехніки, і терміни постачання цього обладнання. Коли ми замовляємо, то все вчасно приходить згідно з тим замовленням, що ми зробили. Працюємо із магазинами. Магазини зручно розташовані по місту, і центрально-городський район, і металургійний район, і жовтневий район. Зручно розташовані магазини, є багатий там асортимент, тому пользуємося магазинами. Да, по дорозі. Це завжди по дорозі. «Бульбуль» – надійна компанія, надійні поставщики матеріалів. Тому, якщо у людей є потреба в сантехнічних виробах, рекомендую звертатися до них, заходити в магазини, приймати участь у акціях, яких там проходять дуже часто. Ну, надійна компанія.